модно, тому що останні півроку там на цих там топових і не тільки форумах воно вже крутиться, це слівце. Називається мікросервіс. Це, що зверху, це придумали якісь класні чуваки, тому що потім цю штуку дуже добре продати комусь на ентерпрайзі. А це, що нижче, це вже придумав я. Почну з преамбули. Вся оця тема почалася ще десь рік тому назад на одному проєкті, де я робив ревізію існуючої архітектури і проблем, які там виникали з поточним станом і з перспективою розширення цього проєкту. В результаті аналізу коду і деплойментів було видно, що значну частину ресурсів з'їдає така річ, як обробка зображення і генерація PDF-файлів. Вся оця штука була запакована в єдину таку ERP-ку, можна сказати так, одну. І це був такий big application, який робив все. І обслуговував сесії клієнтів, і генерував UI-ку, і робив обробку зображень, і робив генерацію PDF-ок для наступного друку. Все робилося в одній програмі. Вона масштабувалася на сервери, які скейлилися там від 4 там, до 8, до 10, в залежності від навантаження клієнта. От. Але, скажімо так, що робилося всередині, вже якби, самі розробники слабо розуміли, і якби, поміряти температуру можна було тільки градусником загально, так, от, йому погано. А от де погано, там вже було, ставало складно. І в результаті було прийнято рішення виносити частину функціоналу з application сервера на окрему аплікацію, яка задумка була така: підняти на Jersey окремо веб-сервер, плюс Jetty плюс Jersey. Jersey забезпечує REST, і ця штучка мала працювати стендалон на окремій Java машині і так, щоб її можна було масштабувати. В результаті рефакторингу ми цю штуку повиносили на окремі машини. І перші тести показали, що воно, в принципі, працює і окей. Це можна, скажімо так, з тим жити далі. Це минуло десь, напевно, півроку цієї роботи. І тут входить розсилка внутрішня на себе. Пацани, дивіться, є така тема, називається мікросервіси. Саме, типу, свіжак. І описали, що це таке. Йолки-палки, ми ж це придумали тебе півроку тому назад. Ну, але добре, що вже хтось придумав, як це називається, так, тепер можна ходити і махатися на капор. Бачите, там така маленька бабочка. Гальорка, напевно, не бачите. Написано «з Java EE». Це означає, що реалізація мікросервісів орієнтована майже на референсну бібліотеку Java Enterprise, тобто ніяких там спрінгів, джейбосівських якихось там особливих бібліотек там немає, тобто ми обійшлися, скажімо так, референсними реалізаціями. Правда, вони упаковані в коробочку з окремою назвою, так, але серединка вся є, скажімо так, то, що ви можете дістати from the box з будь-якого application сервера. Я перепрошую, по Java backend все нормально, я так розумію, публіка тут фронтенд перед тим був, так, тепер бекенд, тепер все буде все окей, всі розуміють, про що йдеться. Взагалі, мікросервіси — це архітектурний шаблон, патерн, який вирішує певні задачі. Це означає, що якщо в нас стоїть задача А, то її краще зробити таким патерном. Якщо стоїть задача Б, то її краще зробити інакшим патерном. Тобто завжди буде за і проти, плюс, контрас. От, але, наприклад, чим класний цей патерн, тим, що він відштовхується від іншого. Є монолітний аплікейшн, да, де все в кучі складено, упаковано в один Enterprise архів, запущено на аплікейшн сервері і гарно працює. А є мікросервісна архітектура, де все окремо розмазано по різних програмах, по різних нодах, можна навіть на різних інвайронментах, в другому кінці світу може бути частина такого сервісу. Одне практично повна протилежність іншого. От. І, власне, перехід від монолітної архітектури в нас тоді не стався на проєкті. Тобто у нас аплікейшн, так би сказати, залишився цілісний, але з нього ми вичленили високонавантажені, тобто ресурсоємкі операції, вичленили в окрему програмку, в окремий аплікейшн. І зараз, скажімо так,
займається, якщо є проблемна точка, так, виникає там, то займається ним, може займатися окрема команда. Давайте подивимося в деталях. Моноліт архітектура — це класичний варіант трьохрівневої, UI-ка, бізнес-логіка і рівень доступу до даних. Дуже гарне розділення, можна тримати різні команди, там ящиків в одній кімнаті, да, бізнес-логіка в другій кімнаті. Да. Що робиться з даними, це ніхто не знає, тому що ідея адміну ніхто не дзвонить. Але це річ, яка дозволяє, скажімо так, середньої навантаженості сервісу достатньо нормально розробляти, планувати і доставляти замовнику ці всі речі в строк. Проблема починається, коли поміняли вже три команди, що проєкт триває років 8, лишилися там застарі технології, а потім є середній старості технології, а потім докинули ще трошки нових технологій. І знаєте цей таку буваючину про цих, про мавп в піці з бананами? Коли остання нова мапа лізе до банана, да, всі палки починають їх бити. В чому справа? Пацани, ви що? А в нас так прийнято. Банан ніхто не зриває. На проєктах теж може часто таке статися. І тоді монолітна архітектура стає серйозною перепоною. Мікросервісна архітектура на противагу до монолітної показує, що ми кожен функціонал, який може бути, має якусь окрему відособлену або доменну область, скажімо так, під домен. Наприклад, в варіанті такому класичному це є користувацькими сесіями і UI-кою займається одна частина, процесингом зображень, які з клієнтської аплікації прийшли, і генерацією принтів для PDF-а, займається друга частина. Між ними, скажімо так, спільного хіба той проєкт, який був створений клієнтською аплікацією, ми передаємо проєкт на мікросервер, зробимо мені з нього PDF. Project — це є такий внутрішній формат. Це, наприклад, аналог, як ілюстрація в Photoshop, наприклад, чи ілюстрація в Adobe Illustrator. Якийсь там документ, який представляє цю ілюстрацію, та я приймаю це на вхід і генерую з цього PDF і залишаю на це свій час. Достатньо сепаровані речі і мінімальний канал комунікації потрібен для того, щоб організувати між ними роботу. В мікросервісній архітектурі адепти кажуть, що взагалі все можна розкласти на мікросервіси, і бачите, кожен може працювати з кожним. Просто стілки так, звідси, сюди. Якщо мікросервісних частин 5, там, так, то ми можемо організувати між ними комунікацію point-to-point, кожен буде знати, з ким він має працювати, і в принципі це ще терпимо. Якщо їх стає більше, якщо в нас система, скажімо так, нагадує банківську, де є CRM інтегрована, з кредитним відділом інтегрована, з внутрішньою системою безпеки інтегрована, з картами, з аудитами для Нацбанку, прочі, то point-to-point інтеграція з мікросервісами, вона стає такою подібною, як павутина, і вже з'являється ризик запутатися з самим project-owner'ом в тому, що ж там відбувається. Тоді ця архітектура природнім чином еволюціонує в архітектуру, яка називається сервісна шина підприємства, і ASB, Enterprise Service Bus, але це окрема тема. От, ми поки що сконцентруємося на мікросервісах. Значить, що кльове в мікросервісній архітектурі? Ми можемо дуже легко горизонтально масштабувати навантажені операції. Зайшов клієнт на сторіночку, каже, я хочу продагувати проєкт. Проєкт відкрився, він себе на браузері клікає. Тепер я хочу його, тобто сервер нічого не робить. Він йому, скажімо так, видав початковий контент, і далі клієнт сидить 20 хвилин, просто втикає, нічого не робить. У нас ніякого навантаження немає на сервер. Але каже, я хочу конвертнути це зображення, я хочу надрукувати цю штуку, я хочу то і то зробити. У нас починаються ті маленькі запити, за якими лежить велика робота, великий кусок роботи на бекендній частині. Так от, ці всі речі відокремлені в окремий мікросервіс, вони можуть бути масштабовані. Ми можемо винести цю аплікацію на окрему ноду, на дві ноди, на три ноди і масштабувати їх, можливо, там на засоби на Amazon, наприклад, AutoScale включити, і через load balancer ми можемо, маючи одну і ту саму кількість клієнтських підключень, залежно від інтенсивності навантаження, внизу окремо масштабувати навантаження на процес роботи. Ось. Ми можемо на одному хості, наприклад, розташувати два мікросервіси або три. Наприклад, робота з зображеннями вимагає великий об'єм пам'яті. Генерація PDF-ки вимагає CPU.
ну, тут далі вже для людей, які розробляють конфігурації деплойментів для девопсів, є поле для діяльності. Та? Ми можемо рознести на дві окремі ноди. Та? Одна у нас буде дуже там з пам'яті мало процесора, а друга буде навпаки. Або давай ми скрестимо це в одній, може раптом вона теж буде нормально жити. І включається вже момент оптимізації витрат на інфраструктуру, і з такими речами вже можна ходити до клієнта та казати, дивіться, ми попробували такий варіант. Оце от працює так само, як це, але на 30% дешевше, тому що менше нам треба. Добре, тому питання, хлопці, дякую. Через півроку, я так розумію, у вас буде на 30% менше тіму, так чесно. Продуктивність. Ну, зрозуміло, так, що є накладні витрати на комунікацію. І by default ця вся штука працює на рестах. Ну, це просто, це так прийнято. Внутрішні комунікації, вони не вимагають, скажімо так, потоків. Ми говоримо про документоорієнтовані речі. Зробити, створити, отримати цей класичний get, post, put. Ось. І давайте глянемо на графік, як все діло впливає на систему. Бачите, от на системах з нескладних ці витрати монолітні. Продуктивність на монолітних системах є більша. От продуктивність мікросервісної частини є от указана ось тут. І от точка, де вони починають перехрещуватися. Монолітна аплікація починає дуже сильно деградувати в перформансі. Є так звана точка насичення. Це от, якби, якщо є олійка, да, наливали коли-небудь там, наприклад, ну, воду таке, олію вили з пляшки в пляшку, переливали через лійку. Якщо ти її лиєш і вона все проходить, то нічого страшного нема. Ну, як тільки потік більше, ніж може вмістити горлишко цієї лійки, вона заповниться моментально. От, оця точка, це називається це bottleneck, монолітний аплікуль. Значить, використовувати, застосовувати мікросервіс треба тоді, коли очевидно вже видно, що продуктивність спирається в цю зону. І на простих системах я оцінюю це приблизно як сотні, до десятки тисяч коннекшенів або користувачів в день, то не варто дивитися в сторону мікросервісів. Якщо ми маємо справу з сотнями тисяч і з мільйонами, значить, ми можемо сміло думати про те, щоб важкі операції винести на окремий сервіс. Хто на ринку нам допомагає в цих речах? Значить, я вибрав для аналізу три фреймворки. Значить, DropBizApp, SpringBoot і Wildfire Swarm. Значить, історично оцей був трошечки першим. От, потім підтягнулися SpringBoot, це взагалі свіжачок, і Wildfire Swarm теж. Це значить, в 9-му, в 10-му Wildfire вони обіцяють, це колишній JBoss Application Server, маєте знати, обіцяють, значить, в Application Server, зважайте, вони кажуть, що ми тобі даємо бібліотеку, де ти можеш зібрати Application, який запустить міні-веб-сервер, підніме на ньому REST-протокол, дозволить тобі виконувати там все, що хочеш, який код, але це буде просто окрема програма. Це буде окрема одна єдина джарка, яку ти можеш стартувати, дропати в будь-який момент. Не треба піднімати application server, не треба деплоїти аплікації, бла-бла-бла-бла, нічого того не треба. Там, звичайно, будуть обмеження, не буде розподілених транзакцій, не буде AGB-контейнера, і не буде GDI, і таких прочих таких enterprise-рюшечок на програмування, яких йде половина роботи, да, а потім результатів виявляється, що їх, може, їх не треба. В житті ми скористалися ось цим. Зараз версія 0.9.1 – це остання. Вони дуже скромні, вони навіть одиничку не поставили на перше місце, тому починали з 8. По суті, DropBizApp – це є упаковка, яка тримає в собі простий, легенький HTTP-сервер Jetty. Включає в себе REST фреймворк Jersey, це референсний фреймворк для Java EE 6 і 7 версій. Ось, бачите, у нас є Jetty. На жаль, тут дуже погано видно, напевно, розповідно. HTTP, Jetty, REST, Jersey, Jackson як JSON parser. Включає в себе свої оригінальні метрики для зйому результатів
таймінгу часу виконанням різних запитів, так? Внутрішній health-check для того, щоб сервер знав, чи він живий, чи здоровий, чи DevOps має ногу просто дропнути, підняти типу, з нуля. Логінг. І куча всяких ключичок всередині, типу Hibernate-валідація, Guava, Apache-вський HTTP-клієнт, Jersey-клієнт, GDBI-connection, GDBC-base і такі от багато утилітних речей. Воно все упаковано в одну dependency, тобто заходячи на... Якщо ви хочете доклеїти, припустимо, зробити свій код, упакувати його в мікросервіс, то нам в Maven достатньо вказати одну єдину dependency. Ми отримаємо оце безпакуночок. Spring Boot має аналогічні речі, але тут частина метрики в них свої, класичеки свої і так далі. З чимось вони подібні. Але я не маю зараз достатньо часу, щоб зупинятися на буті, оскільки нас жива робота, у нас в результаті відбулася за Blizzard, ми сконцентруємося далі на ньому. Одна з ключових таких особливостей мікросервісної архітектури є стратегія Fast Fail. Якщо в нас на звичайному application сервері стається фатальний якийсь збій, особливо out of memory. У нас вилітає GVM-ка, у нас падає application, падає application сервер, і ну, насправді ноду треба буде піднімати довго і нудно. І відрубуються всі коннекшени, відповідно втрачаються всі сесії користувачів, які до того були. У випадку роботи з мікросервісом, якщо стається такий казус, то стратегія наступна. Впав, віджався, піднявся. Тобто, дозволити падати при таких критичних проблемах, і фактично ми втратимо тільки існуючі запити з існуючого пулу на конкретній ноді. І можемо їх швидко рестартнути. Як приклад, йдуть проекти, які за собою тягнуть генерацію великих PDF. Іде череда проєктів. Згенеруй мені першу, другу, третю, четверту, п'яту, шосту. Тут попадає сьомий, який каже, а ти мені згенеруй на 10 тисяч сторінок. Валідацію ми пропустили, да, ми там дуже спішимо, не написали, типу, не відкинули, сказали, ну ми попробуємо. Ми попробуємо генерувати, ну і каже, ну чувак, out of memory, все, ми вилітаємо. Значить, ми обробили 10, нормально обробили, 11, який гігантський запит, ми попробували обробити, у нас вискочило out of memory, у нас кришанув сервіс, буквально за мілісекунди він кришає. В скрипті запуску на ноді стоїть просто тупо, типу, вийшов, рестартнув, він рестартує. Тут я попробую зараз вам показати приклад роботи цієї штуки. Насправді рестарт триває секунда. Це секундна справа. Через секунду він рестартнув і починає обслуговувати 12, 13, 14, 15, 16, 4. Нічого не було. У нас не крашає application сервер, у нас не скидаються сесії клієнтів. У нас просто клієнту на момент роздруківки каже, о, сорі, ми не змогли роздрукувати, try again. Якщо він попробує це 6 разів, то можливо потім каже, ні, що подивіться, щось не поспроєктує. Але важлива річ, що швидкий креш він може бути запорукою хорошої стратегії для того, щоб уникнути глобальних проблем. Тільки треба знати, де це допускати. Мікросервіси якраз на цьому сконцентровані. Зараз я перейду до практичної частини і покажу, як просто це зробити. У нас, актуальна жилотрофічна тема – це складні на ресурсоємкі операції. Значить, класичний приклад роботи з такими операціями – це обробка зображення. В папочку Samples я накидав, де все можете знайти в Pictures бібліотеці в стандартній ці. В цьому є Вінді. Ось, у мене улюблена фотка – це з пінгвінами. Значить, дивимося діменшн. 1468. Робимо її відкрити. Так, вона відкрилася, відкрилася на ноуті. Перепрошую. От вона, так? Ну, нормально, ці пінгвіни. Здорові. Спочатку у нас є, напишемо малесенький сервіс, який називається, типу, зменши мені цю картинку в 3 рази. Тут його, якби, код.
сильно на ньому зупинятися не будемо, але для чистоти треба показати. Значить, sample процесу означає от метод процес, вхідний і вихідний файли приймання. Так, прийняв, прочитав, промасштабував масштаб на 3, поділив 3 рази, записав. Написав в log message. Працюємо з чпедами. Все, тут більше нічого такого нема. Але ми маємо на увазі, що таке може бути велике, тому що це є реально time-consuming, memory-consuming операція. Значить, тут же ж приміплено до нього метод main, який дозволяє його запустити і подивитися, як він працює просто з командної стрічки. Це якби квінтесенція простого сервісу. Я пробував простіше щось придумати, реально не прийшло голову, що це слушно. Конфігурація запуску. Значить, я хочу прийняти на вхід файл з пінгінами, це перший аргумент. Я озвучу для тих, кому можливо не видно. Вони знаходяться в папочці in, це активна папка, так? І очікую бачити penguins reduced в папочці out з семплами. Для цього, зараз я відкрию папочку samples out, бачите, що вона порожня. Так, out у нас порожнє. Вірте на слово, реально, там дійсно папка out, там так видно на маленьких. Так, ну і запускаємо. Так, ліс. Господи Боже. Треба мати вказувати. Там просто треба добавляти опції на Так. Не. Так.
батьки теж постійно домірюються. Папочка, аут поставили. Аж вона була не пуста. Аут була пуста завжди. Аж вона була не пуста. Настройки мавано для вказання версії компілятора. Хто швидше загрузить? Там треба логін поставити. Мені треба точний цей. Точний. Має на компайл тоді. Уже роботи. Треба додати плагін для мене компайл. Три рази.
Все, сервіс у нас є. Класичний, простий, примітивний сервіс. Тепер подивимося, що можна зробити, як ми можемо перетворити в страву рівня Enterprise. Парочкою кліків. Так. Відкриваємо проєкт, який називається мікросервіс процесор, MS, клавіатура. Так, я перенесу. Так, і першим ділом ми подивимося на то, як він має бути зроблений. Так. Дивіться, значить, це конфігурація, яку ми бачимо. Можна її більше? Давайте зараз я попробую. Значить, для початку ми подивимося на нашу помпу. Значить, дивіться. Зараз я поясню, в чому тут водний там. Значить, буквально парочку properties. Це є версія DropGazarda, це є версія Jesse, яку ми можемо використовувати. Значить, що у нас включено в dependency? Dependency знизу, це є наш sample процесор. Це є збілдена джерка, яка робить роботу зображеннями, яка зменшує підвійні. Dependency зверху, це є власне фреймворк DropGazard, який містить усі оці отут по пумочки out of the box, про які перед тим говорили. Значить. І підключений ще DropGazard клієнт, але це тільки для тестового скопу. Це його буде використовувати тест-клас. Наразі це нам від того ні жарко нікого. Значить, єдине, що потрібно в білді, ну, тут, очевидно, так, да, тут є от, власне, 1.8 Java, включена версія на компілі, тому що нам чомусь 1.5 хоче постійно настройки. Ось цей от плагінчик. Називається Maven Shape Plugin. Його задача, це своє великої штуки конфігураційної, побудувати один джак. Тобто він бере ці dependency з DropGazard фреймворку, розпаковує всі джаки, які до нього включені, і пакує це все акуратненько по класах, по папочках в один єдиний jar файл, який буде запускатися. Це є наш application, це є наш мікросервіс. Ми можемо його перенести в будь-яку точку, стартанути, вбити, він запускається на окремій Java-машині. Відразу після його старту буде піднятий HTTP веб-сервер з REST-ом, security, з HTTPS, якщо нам потрібно, який буде готовий обслуговувати наші запити. Це є одна jar. Для того, щоб наші dependency, тобто це власне наш процесор, наш код, який ми маємо заврапити в DropGazard, нормально збилдився, ми маємо цей плагін, це є стандартна настройка, вона вказана в документації до DropGazard. Тобто ми, по ідеї, можемо це все і окремими джерками запускати, але так буде для портабілити це зручно. Це все, що нам потрібно зробити. Ось це настройки для опакування на шейдера, вони просто Ctrl-C, Ctrl-V з проєкту DropGazardського робляться, там більше нічого рухати не треба по їхньому рахунку. Більше нічого нам не потрібно. Дивимося, як це все має працювати. Так. Насправді трошки шкода, що задрібний шрифт. Можна спробувати збільшити. Там є. Бо я знаю, що є можливість ідеї, да, це все зробити. Ні, презентейшн режим сам по собі мене не дуже ставить. Сайтінг став дуже. Я зараз спробую презентейшн режим показати. Насправді для того, щоб заврапити аплікацію в DropGazardський пакет, я можу обмежитися, наприклад,
Ось дивіться, що потрібно. Ось цей файл, це власне сама прибуха. Ви можете просто оцінити, хто ззаду на око, скільки потрібно коду. Це стартує сам сервіс, і він під'єднує так звану конфігурацію. Конфігурації до Blizzard'я, вони зроблені у вигляді POOP, тобто ми його наслідуємо. Наслідується від базової, тобто ми можемо наслідувати там каскадом, так? Беремо базову, там де є настройки порта, настройки хоста, настройки логера, настройки security протоколів, так? І до нього додаємо свої зміни, які ми хочемо, щоб вони опрацьовувалися наші групи. Значить, вони оформлені в YAML файл. До речі, JSON це є підмножина YAML. Тобто правильно записаний JSON це є YAML файл. В блочній, так званій блочній нотації. Ось. І оці настройки сервер, порт, це настройки, які є вбудовані в батьківську конфігурацію. Да? От внизу дві настроєчки, які я додав під себе, ось ці дві. Це є, де в нас буде процесор root, тобто означає, що вона десь буде в каталозі sample, він буде шукати зображення картинки, і буде шукати картинки з префіксом img, image, і обробляти. От, буквально дві настройки. Значить, для того, щоб відобразити значить, цей YAML файл і самі аплікації, ми маємо конфігурацію. Ось, цей конфігураційний файл, бачите, ми екстендуємо звичайні конфігурації. І додаємо JSON-овські проперті. Процесор root, це от, власне де samples, і image prefix. Все, розекстендувати. Ну, такий підхід насправді, екстендувати конфігурації, це не дуже добре, але вони пішли по шляху, як екстендуються, наприклад, логери, да, один від другого, типово. Ну, в принципі, в житті воно не дуже сильно заважає, насправді. От. Після чого ми реєструємо ресурс. Ресурс реєструється типово, як ми робимо це на пакеті JAX-RS, наприклад, в JAX, да? Ми пишемо pass, значить, по цьому URL з добавкою цього шляху слеж процесор буде викликатися команда. Ми реєструємо метод процес, по шляху процес, індекс, де він буде приймати індекс зображення, перший, другий, третій, четвертий чи п'ятий імідж. Від процесу мені перший, від процесу другий, від процесу третій. Ну, тобто дизайн атрибутів зараз зроблено. Ось. І що цікаве, що в пакет DropWizard, точніше в саму бібліотеку JAX-RS у JAX входить така річ, як CDI Injection движок, який він називається HK2 або H2K. Хоча забув, як точно сформулювати. Це є аналог Велда. Хто знає, що такий CDI? Ну, є троє. Я четвертий. Це перша буква, що означає? Контекст. Контекст. Context Dependency Injection. Дякую. Значить, в Java є парадигмі, вони так вирішили трошки відійти від EGB, від бінів, і більше сказати, ну давайте ми так, EGB це заскладно, давайте ми просто будемо збирати аплікацію типу просто інжекшенами. І анотація інжект стала безпосередньо компонентою GSR, там бла-бла-бла, там 250 там номер, який вже відповідає за CDI. Ми можемо використовувати тут інжекшени, практично ніби ми пишемо програму для application сервера, тому що в JAX є движок, називається H2K Engine, який забезпечує CDI, вже є. Але він написаний трошки стилістично не так, як особливо там Java EE7, і він вимагає додаткового конфігурування, він вимагає написання біндерів. Ось тут є біндер примітивний, я просто біндерю, що sample processor class буде відповідати за sample processor class. Можна тут хитріше біндити, сказати, що якщо ти будеш бачити configuration клас, то біндай туди, тобто цей конкретний інстанс. Я тут буду писати не клас, буду там new configuration і створювати його інстанс. І в мене буде інжектатися конкретний, якби симуляція синглтону. У мене буде конкретний інстанс інжектатися в точку інжекшена. Якщо я там 10 точок інжекшена зроблю, там, і сюди напишу configuration інжектор мені, то воно підставить конкретний інстанс. В даному випадку воно буде створювати кожен раз новий екземпляр класу. Не вийшлося, значить, не спустили воно, на жаль, але. По чутках можна HBK тут замістити, якщо включити DDPN, це називається WeldSE, і можна тут включити CDI-ін'єкцію класичну Java EE7, зроблену на Weld, на Community GBoss це підготувало. Але мені це не вдалося зробити, не вдалося заставити працювати. Тобто піднімалися обидві системи, Weldовська система бачила гарно всі анотації, все собі гарно записувала, а потім піднімався HBK, каже, як там, де мій біндінг, я не бачу, і все, воно кашало.
Ну, кажуть, що можна. Тобто ми можемо писати тут максимально близько до Java DE стилю, крім бінів. EGB бінів, типу там stateless, stateful, там EGB-шність синглтонів, тут очевидно не буде. Такий мінус, так? Не буде тут ресурсу а-ля база даних, але буде тут JDBC connection. Що є, в принципі, зручно і допустимо. Не слід забувати, що мікросервіси повинні використовувати різні бази даних. Вони не повинні між собою шарити стейтом. Один мікросервіс з іншим мікросервісом. Це дуже важливий момент. Кожен має робити свою високу частину роботи. Так само дуже всі рекомендують робити виклики до мікросервісів асинхронно. Щоб ми не знаємо, що буде далі. Мікросервіси — це навантажені процедури, а він може викликати інший мікросервіс, то може викликати ще інший мікросервіс. Стратегічно правильно робити всі виклики до мікросервіса асинхронними, результат підібрати пізніше. І одна з причин, що чому? Тому що, як правило, різні мікросервіси можуть розробляти різні команди. Ти ніколи не знаєш, як вони поміняють себе протокол по таймінгу, скільки це часу буде відбуватися. Це є такі якби трейд-оффи при роботі з ними, це треба мати на увазі. Значить, біндер ми написали для того, щоб прибіндити наш класик процесора. Це, власне, наш процесор-ресурс. Це є, він зараз відкритий. Ну, його тут всього нічого, а тут він вже є закінчується. Буквально описаний, це описано, на, по якому URL буде, який метод буде викликатися по індексу. Буде приймати параметр індексу, все. І вертає респонс, більше нічого немає. Додаткові сервісні речки, там врапання ексепшенів, кваліфаєри додаткові. Це вони насправді не мають безпосереднього відношення до того, що відбувається. Це варіант для окультурення процесу. Нам буквально треба 2-3 класи написати для того, щоб ця вся штука почала працювати. По суті, це обгортання нашого сервісу, нашого процесу, обгортання рестовським врапором. Все решта робить бібліотека. Ось результат білдання можемо побачити тут. Зараз я попробую освітити. Ось. Оця джарка одна, це є збілданий. Збілдана готова аплікація, яка в собі містить все, що нам потрібно. Я хочу показати її в... Де тут є? Я що не створив. Давайте подивимося. 13 МБ вона займає. Таке собі. Не важка. Достатньо неважка річ. І що? Ми і поїхали. Давайте подивимося. Запустимо тест. Так. Подивимося спочатку папочку. Так. Це наша вхідна папочка. Бачите картинки, да? Від Image 1 до Image 8, плюс підміни. Так, наша вихідна. А от вихідні поки що тільки підміни. Добре. Так. Ми що попало? Так, подивимося, що тут є тест. Тест написаний яким чином? Тест написаний так, що він спочатку викликає послідовно. Тобто перший імідж обробив, другий імідж обробив, третій по черзі. Просто в циклі. І другий варіант, зразу запускається другий варіант, він викликає паралельно в потоках. Ця річ зроблена через Completable Future. Це є така гарна фіча 8-ї Java. Дуже рекомендую всім, хто працює, власне, на асинхронних викликах і на мультипоточності в Enterprise системах, на це звернути увагу. Вони зробили все, як скажуть, out of the box, не треба більше дивитися над синхронізаціями, над блокерами, над всіма такими речами, яких на співбесідах, типу на мідла, всіх типу, відсіюють інтерв'юери дуже жорстко. Тепер треба знати future і completable future класи з конкуренції пакету. Маємо два сценарії. Перший – послідовно по черзі процесимо всі зображення. Другий сценарій – типу, запускаємо на кожне зображення окремий реквест. Не забувайте, в нас будований аплікуп HTTP-сервер. В нього є thread pool, тобто pool потоків. Це все конфігурується, тобто ми можемо конструкти там його навіть собі регулювати. Відповідно, він може обслужити 1, 2, 3, 5 тисяч коннекшенів одночасно. Значить, може обслужити, значить будемо його навантажувати. Значить, це є output, так, це є тест.
тест каже, що нема з чим зв'язатися. Добре. Що нам треба запустити? Нам треба запустити сам мікросервіс. Вибираємо MS Application і стартуємо його. Так, все. От 4 секунди для старту, причому це на такому на ноутбуці з дуже повільним диском. Значить, знову ж таки, шкода, що не всі можуть побачити, але я попробую прокоментувати, що він пише. Він пише, що знайшов, це Джерсі нас проснувся, що зареєстрований ресурс по адресі процесор, процес і параметр буде відгукуватися на реквест типу пост. Значить, зверху в логу пише, що піднявся Jackie сервер, пише, що зареєстрований адмінка, там є мені адмінка, значить, на такому-то кендері, з таким-то портом, 99-й порт – це application, а 91-й порт – 8091 – це адмінка. Значить, указаний ресурс, який підключився. Знизу такий величезний warning. Бачите, оді warning точно всі бачать, відбувається. Тому що вони просять підключати health checker. Це потрібно для того, щоб девопси могли швидко рестартнути ноду або рестартнути сам application. Тобто дуже-дуже просять. Ну, насправді я поки що упустив цей момент. Кажуть, що в першій версії вони зробляться мандетик. Тобто не буде health checker прописано, значить не буде стартувати сервер. Ось. Вся оця штука стартанула за 4 секунди на новому співільним кордоном. Відповідає, він зараз має обслуговувати реквести. Так, і перейдемо до тесту. Передній раз тест сказав, що connection нема, так? Подивимося. Так, друга закладка. От, все. І не боліло зовсім. Значить, що там написано? Послідовний процесинг забрав 2,3 секунди. Це 8 зображень було послідовно опрацьовано. А, чекайте, можете сказати, що я відмовлю. Значить, подивимося, що в нас в папці out. Бінго! Підміна reduced є, і остання підміна теж сталася з ними копія. Тобто воно все дуже швиденько створило. На жаль, розміри монітору не дозволяють показати, тому класно було б це в паралелі показувати, як воно появляється. Так чисто, ну, візуальні ефекти вони можуть бути покраще на лекціях, ніж просто поговорити. Ну, принаймні, ми бачимо результат, так, зображення всі створені. От, нормальне значення зображення в попередній картинці, так. Послідовне виконання 2,3 секунди, виконання в окремому потоці 0,5 секунд. Тобто ми маємо 4,5 рази швидший ефект за рахунок того, що наш процес виконався в середовищі веб-сервісу з накладними витратами на REST, з кучою різних речей. Але ми, використовуючи бібліотеку DriveWizard, можемо упакувати будь-який наш навантажний сервіс дуже легко, дуже просто, гарну таку горточку, таку конфеточку, і зробити з нього багатозадачний, новий раз, багатопроцесний сервіс, який може масштабуватися на нагору через load balancer. В принципі, це питання. У вас багато времени зайняло на сервісу? Ну, какой кусок кода, ну, количество строк кода, которое мы потом будем микросервисом показать? Ну, там было классов, там, может, 40-50 классов. Это, ну, строчка. Ну, а по времени? По часу більше зайняла ідентифікація і розбирання насправді проблем, як правильно це повитягувати. Тобто це дуже залежить від того, що написано в існуючому проєкті. Там воно нагадувало такий мішок проводів, приблизно, тут, напевно, тут акуратніше, тому що я бачу, тут лежить кабеля. А там треба було це все дуже акуратно розпутувати і гарно пообрізати те, що не потрібно. Воно зайняло часу, так. Якесь правило, як там неділіма єдиниця, наприклад, вже питає. Правило просте. Це має бути операція, яка в ідеалі може виконуватися одною командою. Наприклад, команда generate і передаєш проєкт або референс на проєкт. Оце є проєкт XML, так? Це до неї бінарники, іміджі, так? Я кажу generate URL на XML і URL на папочку з бінарниками.
От в ідеалі, якщо ми маємо таку ситуацію, то може мінятися стратегія, може мінятися параметри. Може бути варіант, наприклад, коли у нас був генератор, який був дуже сильно параметризований, але ні, ми не можемо цього зробити, але ми відокремили клас параметрів, тобто сумували параметризацію, запхали в окремий клас, і ну так, стратегія А, підготуємо набір параметрів, і той набір параметрів передаємо окремим об'єктам генератор. І потім знову generate. Все, одна операція. Параметризували, generate. Або процес. От якщо у вас є от два таких методи зустрічаються, або процес, або generate, це хороші типу кандидати на винесення мікросервісу. Мікросервіси треба виносити речі, які потенційно можуть окремо масштабуватися. Тобто ви їх кладете на окрему ноду, і ви можете зробити з них дві ноди, три ноди, чотири ноди. От якщо у вас така ситуація на проєкті, що це може масштабуватися окремо, незалежно від загального application сервера, це вже є кандидат на мікросервіс. А, ще таке на тему. Ми говорили на рахунок, що кожен мікросервіс має працювати своєю базою. Так. А, ну, знову ж таки, по-любому потім ті бази не мають якось одну зливатися. Ну, якщо таким чином, так? Скористуваючись базою, одна нода там працювала PDF-ки, друга нода працювала іміджі, так? А в основному ми маємо сама централізовано, якщо хоче якийсь репорт її зроблено, там, скільки іміджів робили там всіх зараз. Тут може бути дві архітектури, два архітектурні підходи. Request response, де ми стартуємо мікросервіс, потім він стартує інші. Але ми чекаємо, коли закінчить працювати останній, і він почне респонси передавати по цепочці назад, такий синхронний варіант, і отримуємо в кінці, викликавши один, тільки фасадний. Да? Ми пропрацювали все, вернули назад. Це один варіант зробити. Другий варіант, це якщо буде, припустимо, не request response, а просто pipeline. Ми передали проект. Тобто заготовку. З готовки зробили проєкт, з проєкту зробили принт, принт роздрукували. І результат забираємо в кінці, в хвості, по черзі. Раз. Тоді нам може допомогти, наприклад, створення в базу як варіант, але головне, щоб не було питання, щоб не було стейту. Він має працювати як фільтр. Прийняв, віддав. Наприклад, ми можемо все тримати на спільному на common storage, як на одному сторожі в папці project взяв проєкт, в папку принт поклав результат. Але це типу уявний single storage, насправді він може бути рознесений. Вхідний сторож, вхідний сторож, вхідна база, вихідна база. З точки зору планування архітектури треба мати на увазі, щоб ми не тримали один стан на купу мікросервісів. Оце треба мати на увазі. І знаючи, типу, чуваки кажуть, заліплють лінійку окупації, якщо навіть в одній базі вони працюють. Тому що виявляється, що... Ні, мати їх по-любому, то потім базу зганяти. Розводити. Не по-любому. In-storage, out-storage. Виходить, що потім, якщо нам треба до себе вертати користувачу, нам треба робити якусь віртуальну базу формально, з якої збирати, ну, з їхніх мікросервісів позбирати це і віддати. Ну, по-любому, ну, наприклад, там, ну, всі іміджі всіх користувачів, там немає десь, ну, правильно, ще референси мають бути. Ну, стоп, так, референси. Ну, це референси там, на базу того сервісу, наприклад. Ну, не на базу, на сторож. На сервер, на що-небудь. Ми отримали респонс. Так, я тобі не генерував 5 картинок. От тобі, от курви. Все. Мається на увазі, сервіс з іншим сервісом стейту не шарить. Тільки параметри йому передають, тільки при прямому виклику він знає, що зробити. Але не по записі в базі. От ідея така. Тобто йдеться не про те, де створити результат, йдеться про те, як ініціювати роботу. Чи є ще питання? Так, у вас самі мікросервіси між собою якось засекюрені, чи вони там лежать в закритій мережі, і ви це не переживаєте? Ми підтримуємо концепцію типу Trusted Programming, Trusted Development. А. Тобто все, що перед Apache, це проблема девопсів, і... а все, що за Apache, типу, ми в нас тут типу, своя типу, там, станіця і Махновщина. Насправді, підключити секюрність отак. Тому що джеки є всі якби, можна обійтися, скажімо так, сертифікатами, розкинути сертифікати і забити болт на аутентифікацію, тільки ними нам займатися. Якщо ми почнемо докручувати аутентифікацію, аутентифікаційні сервіси, воно будь-яку систему воно суттєво ускладнює, дуже суттєво. Тому якщо у нас є простий сервіс, який що зробить, це одне. Якщо ти включиш аутентифікацію, це зразу можна 2 або 3 типу ресурси для того, щоб це правильно розробити. Окрема база, починається поняття доменів, розділення, а що тому можна, а що тому не можна. І ну, це дуже сильно впливає на код. Тому що для того, щоб вводити аутентифікацію чесно і правильно, треба дуже добре подумати. На крайняк можна обійтися типу сертифікатами на рівні конечна, trusted, не trusted.
нахраняти, якщо ж це треба. Але найкраще, якщо ми їх розробляємо всередині, то сказати, в нас середовище довірливе, і ми сильно з цим не паримося. Складніші системи, як, наприклад, той самий Enterprise Service Bus, архітектура в великих компаніях, то там, звісно, не вже включає security, тому що вони там відділ з відділом може там не дуже сильно там нормально працювати. Окремі девелоперські групи, це вже вищого порядку політики. Дякую ще. Так, будь ласка. Сказали про те, що ваше приложення дуже швидко через Enterprise став буквально за секунду. Я опять же, якщо якісь виникли проблеми. А що робити, якщо приложення загружається довго? Переписати нормально. Мікросервіс. Одна операція, якась така параметризована, умна, важка, але одна операція це ідеалі. І ще out of memory у нас вискочив, і ви сказали, ви вбиваєте приложення, воно запускається заново. А хто слідкує за этим? Как вы следите за тем, что возник out of memory, и вон нужно просто пропустить? Ну, слідкується за ерорами, типу crash. Насправді, по-перше, все логується, да? Ну, віртуалка перед тим, як попасти, вона хоч щось виведе, да? Консоль чи виведе. Це окремий предмет, це предмет для прокуратури пізніше розбиратися, що так сталося. Запис вже є, зроблено. Далі пишеться скрипт, банальний баш скрипт, який каже: оцей запусти мені цю джарку, стартуй, і рестартуй її постійно. Подумав, ну але ж якщо у нас проблеми, то не треба. Ну добре, рестартни 5 разів. Якщо проблеми 5 разів підряд, тоді напиши емейл адміну, хай розбирається. Таким чином. Це на рівні баш скриптів можна організувати. На рівні інших автоматизаційних речей там може бути хелс-чек, підключений до амазонівського, еластик лоуд-балансера і прочі інфраструктури, яка буде ноди гасити при потребі і піднімати. Але ключова ідея – швидко впав, швидко піднявся. А контролювати це все діло – це вже інфраструктура. Скрипти, будь ласка. Дякую. Перше питання, а чого ви брали дроб-візард, а не спрінг-бут? По-перше, хотілося від Spring відійти в оригінальній розробці, тому що коли ми заглянули на проект, там було Java EE намішано з Spring, вже було намішано, причому без потреби. Сам по собі є така крива фіч, да? От Java Enterprise і Spring, вони злилися десь на версії Java EE 6 приблизно, Enterprise 6, це було десь, напевно, 12-й рік. Коли вони робили одне і те саме. А Spring став навіть трошечки перегружений непотрібними додатковими підфреймворками. Batch джоби вже і в шостій, по-моєму, з'явилися, з того, що я знаю. А для нормальної роботи достатньо інжекшена, достатньо EGB. Так що було прийнято рішення від Spring відходити. Далі, сам по собі boot, він не є настільки легкої ваги, як дроб-візард. В дроб-візарді було то, що потрібно, і тільки то. Ну, це був один з резонів, типу, чому на ньому зупинилися. Будь ласка. Чи є когось? Зрадно з програмуванням. Виглядає так. Якщо ви робите монолітну аплікацію, ви будете мати великий, жирний кусочок у тої штуки. А мікросервіси, ну, малесенькі, з ними простіше справитися. Все, всім дякую.